Ти? Що ти тут робиш? Що тобі треба? Мені дуже потрібно поговорити. Як там Катруся? Вона щаслива. А чого це ти раптом стала Катрусею цікавитися? Ну як же? Я ж її мама. Будь ласка, благаю, скажіть, як вона? Ти що, наче здуріла? Катя моя донька. І тримайся від неї подалі. Що? Катя моя донька. Я тобі ще раз кажу. Катя моя рідна донька. Тобі що, документи показати? А де ж моя Катруся? А я звідки знаю? Чекайте. І не приходь до нас, бо в мене будуть через тебе проблеми. Ще скажу, що я тебе туди привела. Зрозумій, в будинку Шерманів нема ніяких дітей, крім моєї рідної доньки. Ясно?